сумки та її складова характеризує людину з усіх її боків. Тож сьогодні ми будемо дізнаватися, чия сумка кому належить та що в ній може бути. А допоможе нам у цьому Олександр Наганов, психолог. Я дуже рада, Олександр, бачити вас сьогодні в нашій студії. І не дарма у нас зараз тут у студії є декілька сумок, ось так 5. Сьогодні ми хочемо запитати у вас, про що може свідчити та чи інша сумка? Чи може вона характеризувати якось власника? І коли ми бачимо ту чи іншу сумку, чи можемо ми якось одразу сказати про характер цієї людини? Про її звички, про її поведінку, про те, чого можна від неї чекати? Здравствуйте. Доброго дня, Олександр. Я думаю, можемо предположити. Так, можемо. Якщо вийде. Так, ну що, оце сумки наших колег. І тут можна якраз зразу подивитись і охарактеризувати. Ну що, почнемо. Давайте тоді з якоїсь сумки починати, так? Давайте перше зі стола. Так, зі столу будемо починати. Ну, давайте. Інтересна форма у сумки, я би сказав. Тобто, вона необична. Є кожа темна, кожа більш посвітлій. Это интересный человек, мне кажется. Он был необычную форму, и эта форма говорит о его индивидуальности, о том, что он креативный сам по себе, может быть как мягким, как и жестким человеком в отношениях. То есть он может попадать в этом качестве хамелеоном. Так. Железо также подчеркивает индивидуальность, о характере человека, о том, что он креативен. Следующая сумка. Так, це ця сумка. Ну, я поки що не буду говорити, чия вона, чиї ці сумки, а потім відкрию вже секрет і таємницю. Наступна сумка. Ось так вона виглядає. Можете взяти до рук. Кожа м'яка говорить о тому, що і чоловік сам по себе м'який. Но форма квадратна, вона говорить все-таки о його строгості, о тому, що він практичен. Сумки, в принципе, в большом своем количестве черные. Это говорит о консерватизме людей, в принципе. Люди консервативные у нас работают, так. Одна сумка очень сильно выделяется среди всех. То есть консервативен, но он, в принципе, знал, за какую сумку он идет, хотел такую сумку выбрать и теперь уходит с ней. Так, зрозуміло. Добре. А тут же можна сказати, чоловічі – це чи жіночі сумки, так? Ну, тут зрозуміло. Де чоловіча, де жіночі? Я би все-таки сказав, що це сумка мужська. Вторая почту. Так, да. Це чоловіча. Добре. Ну, поки що я не буду нічого казати. Добре. Давайте тепер третя. Дивимось на третю сумку. Я можу вам її ближче показати. Ось так вона виглядає. Подивіться, ну така важкувата сумка. Ось така. Боже, похоже на чоловіка, який зібрався в армію. Так, я так сподіваюся, що він ще з нами попрацює. Бо... Так, ну що тут з цією сумкою? Кармани неспроста. Тобто чоловік теж определенно знав, що ці кармани йому для чого-то пригодяться. Тобто він конкретно йшов і знав, що він буде вибирати. Які речі він туди положить. Тобто, опять же, говорить о той же практичності, о той же консервативності. Але, тим не менше, ця сумка така, в принципі, практична. Її можна взяти не тільки на роботу, але ще в якісь інші місця. Ну, він ще чимось займається, окрім роботи. Так, да, я би сказав, да. Є якийсь секрет в цій сумці. Ну, добре, так, ці три вже ми подивилися. Є. Далі, ще дві сумочки тут біля вас. Давайте перейдемо к інтересній, яка ближче ко мені. Це якраз іменно та сумка, яку дівчина може носити на локті. Це обозначає те, що вона хоче підчеркнути свій статус. Это говорит о ее элегантности. Это, в принципе, говорит о том, что сначала вы видите сумку, а потом уже меня. Но, тем не менее, я подчеркиваю, то, кем я являюсь, это, в принципе, как заслуженный орден, который девушка заработала своим трудом, своей работой. Вот. Это говорит о статусе, о ее принадлежности в обществе. Так. Она элегантна. Так, ну все, про цю сумку там зрозуміло. Ага, і ще один рюкзачок у нас залишився, останній. Ну, можна взяти його, до речі, можна повернути, подивитися. Ну, вам там видно, я думаю, але так, щоб глядачі ще теж бачили, ну, можливо, в когось іще є такі сумки чи такі от рюкзачки. Ми можемо на цих сумках зосередитись. Зараз багато таких, ну, таких, я не знаю, чи їх багато чи ні, ось таких рюкзачків, я думаю, теж. Ось, достатньо. Ось так виглядає остання наша сумка.
тоже говорит о практичности девушки. То есть можно ходить, в принципе, куда угодно. И если было бы даже такое желание или была возможность, можно было одеть под вечернее платье. Потому что, опять же, говорит о практичности. Три кармана, можно положить абсолютно все и разложить по полочкам. Думаю, в голове этого человека тоже так. То есть это организованный сам по себе человек. Но вот этот бомбончик, конечно, говорит, заявляет о том, что я девушка, я женщина в первую очередь. И это приятно. Так, є таке. Ну, Олександр, що ж, я вам скажу, що тут є і мої теж сумки. Попробуй вгадати. Будь ласка, вгадайте. Я думаю, це ваша. Моя. Ну, і ще і оця. Я принесла дві. Тобто, ви, в принципі, вгадали дуже добре. Одразу вгадали, так? А з приводу чоловічих сумок, то це якраз у нас сумка жінки. Трошки не вгадали. Ну, або, можливо, вона так себе може поводити в деякий час, що ось так можна сказати про неї, так? І сумка чоловіча теж. А тут молоденька дівчина, вона носить такий рюкзачок, теж дуже мила, дуже мила дівчина. Тобто все, що було тільки що сказано про цих людей і про ті сумки, які вони носять, це збігається все. Отож, якраз до того я і веду. Насправді, залежить усе від того, від тих речей, які ми з собою носимо. Насправді. І якщо ми обираємо якусь річ, то ми вкладаємо туди все, що ми бачимо. Ми хочемо купити собі таку сумку, ми хочемо з нею ходити, ми знаємо, що ми туди покладемо. Це з приводу зовнішньої сторони, зовнішнього боку. А якщо ми щось носимо в тій сумці, і, можливо, те, що там є, теж про щось може свідчити. Ну да. Я думаю, 4 пустые баночки з-под детской каши могут говорить о том, что это мама. Звичайно. Ну, я думаю, що мало хто в офіс буде носити це лише за необхідності. А так, переважно, що повинно бути в сумці, ну, так, найголовніше? Ну, это пусть лучше женщины скажут, там должна быть. Ну, ви знаєте, в жінок насправді стільки всього може бути. Ніколи не знаєш, що в сумочці у жінки. Ми, звичайно, не будемо відкривати зараз, дивитися, що там може бути. Але я так собі можу вгадати, окрім документів, окрім засобів гігієни, там ще може бути безліч усього. Там якісь папірці, чи там можуть бути взагалі такі речі, про які ніхто б і ніколи не здогадався. Ну, обратите внимание, что все сумки, они небольшие, небольшого размера. Есть как бы средняя, да, представительская, а остальные маленькие. То есть люди, в принципе, у вас работают уверенные в себе. Чем больше сумка, тем больше барьер создается между тобой и человеком, с которым ты общаешься. Поэтому здесь, в принципе, уверенные люди, которые как бы осознанно покупали эти сумки. Чем, как бы считается, в принципе, чем меньше сумка, тем увереннее человек в самом себе. Угу. Якщо велика, то це вже говорить про те, що людина трохи в собі не впевнена, так? Да. Про це може свідчити. Ну, ви підібрали ще, окрім тих сумок, які ми вам тут запропонували мати, ви ще і підібрали такий перелік сумок стандартних, і теж може хтось впізнати себе. Ми зараз подивимось на них і зможемо зараз охарактеризувати частину цих сумок. Така сумка. Про що вона може свідчити? Угу. Я більше би здесь заметила походку девушки. То есть сумка сзади находится на среднего размера, то есть адекватные оценки, говорит девушке. И при этом девушка доверяет сумке. Так, пошли к следующей фотографии. Хорошо. Здесь комфорт и уверенность прежде всего. Якщо сумка носиться ось так, через плече, наприклад, наперед, то про що це може свідчити? В руках нічого нет, у девушки комфорт. То есть комфортно. Она себя прекрасно ощущает в этом положении. Она может перемещаться где угодно, путешествовать. Угу. Дальше сумка, опять же, находится позади человека. То есть человек настолько уверен в себе, что он открыт к обществу, он доверяет. То есть его, он знает, что его ничего не украдут, не ничего вкрадут. Не вытащит. Да. Угу. Ну, это, возможно, только стереотипы нашего суспільства, где могут вкрасти. Можливо, это из других стран фото. Что тут можно сказать? Тут ми не дуже бачимо, що там є, але от такий теж впевнена постать цієї людини. Мабуть, це може свідчити про таку впевнену натуру. Угу. Угу. Іспук, неуверенность в обществі. Опять сумка служить бар'єром. Сумка попереду, так? Угу. Вона, якщо вона ось так захищає людину, так? Особливо, якщо вона велика, то це говорить про те, що людина в собі тримається. Да. Так? То есть мне, в обществе мне комфортно, я хочу домой, я не могу здесь находиться, мне сложно. А ось так, якщо на руці, ага, це так.
Про що це? Опять о статусе, о том, что девушка хочет подчеркнуть. То есть намекая о том, как бы ни в коем случае не в вашу сторону. То есть в этой сумке есть очень большой кошелек, и эту сумку заслужила этим орденом. То есть я вам показываю, что она у меня есть, как бы я подчеркиваю себя, свою индивидуальность. Так, ну... Коммуникация, открытость к обществу. Сумка хорошо не прижата. То есть это открытость, это свобода отношения. Я просто ее прижимаю, но я готова жить в социуме, я готова ходить, я готова путешествовать. Сумка при мне, как бы я ее далеко не отпускаю, близко не прижимаю, она на комфортном расстоянии. Угу. А знаєте, буває таке, що люди носять отак от при собі. Так була якийсь час мода навіть, носили такі сумки. Про що це може свідчити? Це, як правило, недовір'я. Тобто я зажимаю себе. Тобто, в принципі, чоловік на неосознаному рівні язиковим телодвиженням показує. Угу. Що свідчить? Ось така сумка, вона середня, не дуже велика, не дуже маленька. Середні сумки – це адекватна самооцінка. Тобто, опять же, практичність. Девушке, в принципе, большая не нужна, потому что она слишком больших размеров. Маленькая некомфортно, потому что наложит много вещей туда. Рюкзачок за спиною. Теж часто можно побачити такі сумки і такі варіації. Я считаю, рюкзаки носят, я ношу рюкзак тоже. С ним комфортно, что, в принципе, мне кажется, люди, которые с рюкзаками, они могут пережить апокалипсис. Если что-то случится, они достанут противогаз и покажут всем, вот у меня там есть противогаз, все. И дать здоровье. В рюкзаку можно поместить все, что завгодно, и его добре и зручно носить, он за спиной у вас. Считается, что люди с рюкзаками, они с базовой уверенностью уже в себе. Вы уже в них, так. И что тут? Амбициозная девушка. То есть карьера для нее является, в принципе, далеко не последней. Сумка все время находится в руках. Ну, как бы и роль сумки здесь не ведущая. Ведущая именно роль девушки, потому как она показывает. И я знаю, куда иду, я знаю, что сейчас буду делать. Угу. Якщо сумка така яскрава, червоного чи оранжевого кольору, наприклад, жовтого, така неординарна, про що це може свідчити? Жовтая, в принципе, може свідчитися некої інфантильності вибору, а от красний цвіт – це цвіт пошуку. То есть поиск какого пути или чего, в принципе, или кого, это уже как бы вопрос. Ага, зрозуміло. Ну тут уже теж треба дивитися на людину, дивитись на те, що вона собою являє в цілому. І, мабуть, сумка – це як такий елемент, аксесуар, але дуже необхідний і дуже потрібний людині. В сумку вона може покласти все необхідне, не лише необхідне, і про цю людину можна щось сказати, так? Про те, якої форми сумка, ми вже зрозуміли, так? Я хотіла ще вас запитати, от якщо людина увесь час хотіла собі, наприклад, купити якусь сумку, ну, наприклад, маленьку чи там велику, а ходить з великою. Ну, ходить з іншою. Про що це може свідчити? Чому ж вона так і не купила? Довго не купує собі те, що вона хоче? Більші сумки – це переменчивість настроєння. Це некая неуверенность в себе в тому, що мені робити по житті. Тобто, це переменчивість настроєння постійно. Чоловік ще не определився не тільки в сумці, але й в своїй житті. То есть, в принципі, дуже великі сумки носять люди, які не знають, чого вони хочуть. Так, ага, зрозуміло. А якщо носити на плечі, наприклад, сумку, теж такі варіанти є, ми про це не поговорили. Якщо вона, наприклад, ось тут закінчується, тобто це не та сумка, яка через плече носиться і довга, наприклад, а яка коротенька. Це, в принципі, награє роль клатча. Мы переносим. Иногда можно держать в руках, это, говорит, опять же, демонстрация сумочки. То есть я ее купила, она новая, посмотрите, пожалуйста. Ага, вот так. Если здесь, то, скорее всего, если эта же сумка здесь, то о быстром перемещении. Человеку просто сейчас комфортно схватить и быстренько перебежать с одного места на другое. Так, если мы хотим обрати себе супутника життя, например, то нам потрібно звертати увагу, мабуть, на усе. Але ж сумка – це перше, на що ми можемо звернути увагу. Ми можемо побачити цю людину і одразу ж знайти якийсь для себе відповідь, знайти комфортний вихід із тієї ситуації. Потрібно нам підходити ближче до цієї людини, чи можливо ні. Що нас може насторожити в такому випадку? Наверно, якщо абсолютно всі сумки чорні. Якщо всі сумки чорні в цієї людини? Тобто ми заходимо, так. Допустимо, да, ми бачимо, що 5-6 сумок, і вони знаходяться чорного цвіту. Тобто, візьмемо Ангелу Меркель. У неї дуже... Такая строгая сумка, она, в принципе, квадратная, черных размеров, и лишних карманов, всяких побрякушек там нет. То есть говорит о строгости характера, о ее сдержанности, о ее консерватизме, о том, как она, то есть что она предпочитает в жизни. Это, в принципе, строгая женщина. То есть и видя такое же, как бы,
у своей избраннице можно, в принципе, считать, что человек очень упорядоченный. Нужно быть готовым к тому, что и в твоей жизни эта упорядоченность скоро будет. Ну, може, комусь це і потрібно. Да, совершенно верно. Звісно ж, треба дивитися, треба вміти читати. Ось читати людину з першого погляду. Сумка допомагає в такому питанні, так? Ви в своєму житті читаєте людей ось так, за сумками, за поведінкою? Вам це допомагає? Я думаю, да. О сумках даже писал Алан Пис, это известный американский психолог, он написал «Язык телодвижений», и он говорил, что сумка как бы служит в качестве барьера девушкам. О том, что, в принципе, сумка, ну, как бы это уже по Фрейду, самая интимная, считается, часть женской территории, если она разрешает мужчине в этой сумке ковыряться, это говорит о многом. То есть, говорит о самом большом доверии, которое, в принципе, можно мужчине доверить. То есть, если сумка находится ближе к мужчине, то есть это хорошее расположение. Если девушка ее ложит ближе к себе и начинает в ней что-то делать, то мужчина ей неприятен. А, ось як. Треба ще звернути увагу на це. Якщо сумочка, ну, сумка багато про що свідчить. Так, якщо вона поклала сумку собі на коліна, починає там щось дивитися, коперсатися, то це говорить про те, що вона вже хоче, щоб чоловік пішов. Що-то вони так зробили, да? Щось не те. Або вона вже на вас, можливо, десь там свариться, в себе там щось думає, так? Може бути і таке. Насправді жінки дуже цікаві, і ніколи не знаєш, про що вона може подумати, так? А що може вас насторожити в її поведінці, коли вона з сумкою? Ну, окрім того, що вона вже отут показує явно, що ви їй не потрібний. Може якось бути все це приховано, а ви не знаєте. Я, наверное, подумал в первую очередь как психолог. Меня бы больше, наверное, всего насторожило, если девушка стоит зажатая, и сумка у нее так вот находится. Скорее всего, она в этот момент очень сильно что-то переживает, и что-то, возможно, произошло настолько серьезное в ее жизни, что не дает ей покоя, находясь в этом месте. То есть я бы на это обратил внимание. Если это, конечно, свидание, то, в принципе, то, о чем мы говорили, это, наверное, является таким сигналом, что что-то ты сделал не так, либо ты поступил как-то не так. Возможно, стоит переспросить, все ли нормально в действительности, ну, сейчас, вот, конкретно в этой ситуации, что происходит. Возможно, она подумала о том, что у нее произошло что-то дома, как бы она проецирует это сейчас и находится не здесь с вами. Поэтому нужно уточнять, чтобы не ошибиться. Ну так, мы сегодня и про колір проговорили, и про форму сумки, але мало звернули увагу на аксесуари, які можуть теж багато про що говорити. Ну, трошечки ми поговорили про те, що можуть бути елементи металеві. Дуже багато зараз таких сумок, в яких є ось такі ціпки такі металеві. Дуже багато є фурнітури такої, чи золотавої, може бути, чи там срібної. Є фурнітура така от м'яка. І, мабуть, тут можна сказати про інфантильність господаря. Чи ні? Чи все ж просто дизайнер так розробив, а жінці, можливо, хтось її подарував? Я думаю, можно сказать об инфантильности. Чем считается мягче кожа, тем нежнее сам по себе человек, чем он тоже мягче. Ну, может, тем самым, тем он приятнее тоже. Так, а якщо там є багато елементів, таких брязкальць, наприклад, на сумці, то про що це може свідчити? Якщо говорити, да, всяких конкретно о железі, допустим, да, которое висить з всіх сторон, а не уверенності в себе. Ми це покриваємо іменно доспехами. То есть это как броня доспехи. Вот мы защищаемся, как только можем, получается. Сумка обвешена всем. Но не обязательно это может быть железо. Это может быть также кожа. То есть, в принципе, если мы обратим внимание, да, хиппи ходят именно с такими сумками. Они много перемещаются, живут постоянно тем, что они вот зарабатывают точечно. Как бы. Тут заработали, здесь переместились. И у них такие сумки. Это, в принципе, тоже такие завоеватели, искатели. Ну, ось, бачите, скільки всього цікавого можна дізнатися про володаря сумки. Олександр, я вам надзвичайно вдячна, що ми сьогодні стільки всього змогли дізнатися. І усе, про що ви сказали, от воно справджується. Насправді, людина не дарма купує собі ту чи іншу сумку. І якщо вона потрапляє до її рук, навіть якщо її подарували, вона ж може її не носити. Серчина. Але вона її носить. Тому це теж про щось свідчить. Тому, Олександр, дякую вам, що ви ще раз нам нагадали про те, хто ми є, і що ми носимо з собою, і як нам ставитись до свого оточення, до тих людей, які поруч, поблизу. І якщо ми так будемо спостерігати один за одним, нам буде краще і легше жити. Ну що ж, ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. Дивіться нас вже завтра о 13:30. До побачення.